Пити на здоров'я. Справжнє водне свято відзначили мешканці Грені. На вулиці Керамічній з'явився бювет з артезіанською водою. Про це у серпні під час відкриття дитячого майданчика жителі просили кандидата у народні депутати за 24-м округом Анатолія Крупського. Обіцяне зроблено. Свердловину пробурили у межах програми. За нею мінімум одне джерело питної води матиме кожен житловий масив Самарського та індустріального районів. До урочистого відкриття джерела ще добрих півгодини, а на Керамічній вже ціла черга. Світлана Михайлівна одразу із відром прийшла. Тут давним-давно ми знали, що там є вода, але її ніхто не розробляв. Зараз розробляли, спасибо. Квартальна Ганна Платонівна до бювету прийшла поки без тари для води. Каже, просто подякувати, і не тільки за джерело. Всі жителі дуже довольні Анатолієм Федоровичем, тому він зробив воду. Он сделал школы, отделал там очень хорошо, и площадки, и турники, все школы, там и капитальный ремонт, и кругом, и дороги. Традиційні урочисті промови, освячення води і перший стакан пішов. Анатолій Крупський спочатку куштує питну, потім сам береться качати її для людей. Спеціалісти вже перевірили воду і оцінюють її якість на відмінно. Кажуть, вона не просто доочищена, справжня джерельна, адже глибина свердловини – 57 метрів. Ця скважина знаходилася в заброшеному стані. Можна сказати, була похоронена під 2-метровим слоєм землі. Значить, ми її відновили благодаря усиллям, можна сказати, требуванням Анатолія Крупського. І це дуже добре. А в магазині дуже дорого на нашу пенсію. А тут ми прийдемо і даром візьмемо. Це дуже добре. Відкриття свердловин із питною водою у Самарському та індустріальному районах – це програма кандидата у нардепи Анатолія Крупського. Я взяв на себе обов'язок, що кожен житловий масив 24-го збирательного округа буде мати мінімум одну артезіанську скважину. Будемо працювати в течение 2013 року, щоб мінімізувати розстояння скважини, щоб чоловік мог, житель округа, розстояння 200, максимум 300 метрів пройти і набрати нормальної, хорошої, чистої води. Любов Миколаївна добре пам'ятає, як у серпні під час відкриття дитячого майданчика про відновлення цієї свердловини мешканці просили Анатолія Крупського. Так, пообіцяли, ми були впевнені, що він зробить. Уверены были. Мы очень благодарны. Спасибо большое. Приятно то, что я сегодня уже могу показывать конкретные результаты своей деятельности. Обещал скважину мы сделали. Обещал заменить стеклопакеты на детском садике, который здесь рядом находится. Они уже в работе, уже заменены. Идет нормальная, плодотворная, конкретная работа. И приятно то, что люди это видят и люди говорят слова благодарности. Слова подяки на адресу Крупського мешканці Ігрені кажуть за дитячі майданчики, відновлення доріг у дворах і у приватному секторі, спилювання аварійних дерев, а тепер ще й за воду. Да, обіцяю, то й роблю, да. Наталія Магда, Віталій Правдюк, деталі.